Фізична особа-підприємець – це найкращий спосіб ведення бізнесу та сплати податків для блогерів та лідерів думок. Якщо тобі це актуально дізнатися, то дивись це відео до кінця, і я повністю з юридичної сторони допоможу тобі розібратися в цьому питанні. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є бізнес-юристом, допомагаю підприємцям будувати їхній бізнес з юридичної точки зору. Якщо тобі цікаво отримувати безкоштовні юридичні консультації, то підписуйся на мій канал та слідкуй за моїм блогом на моєму сайті. Якщо ти хочеш отримати юридичні послуги чи оплатні юридичні консультації, то можеш звернутися за допомогою контактних даних, що є тут на відео або на моєму сайті. Фізична особа-підприємець, він же ФОП, хороша для блогера тим, що вона досить легка в відкритті, легка в закритті і легка в веденні діяльності. Крім того, податки у фізичної особи-підприємця на спрощеній системі досить невеликі. На моєму каналі є окреме відео зі всіма перевагами та недоліками фізичної особи-підприємця. Я в цьому відео детально там її розібрав. Тому запрошую тебе переглянути це відео, воно буде актуальне і для блогерів. ФОП-блогеру найкраще реєструвати третю групу спрощеної системи оподаткування. Вона є саме оптимальна, по-перше, по податках. Потрібно платити всього 5% від доходу та 22% від мінімальної заробітної плати ЄСВ, що в цьому році становить 920 гривень. І на цій групі можна співпрацювати як з великими рекламними організаціями, так і конкретно з корпораціями, які мають певні рекламні бюджети і замовляють рекламу. Незалежно від того, на якій платформі ти блогер, чи це Instagram, чи це YouTube, чи це Facebook, чи це, можливо, індивідуальний текстовий блог, потрібно обирати КВЕД 7311 – рекламні агентства. ФОП-блогер зобов'язаний здавати звіт один раз в квартал. Також один раз в квартал потрібно сплачувати податок. Максимально дозволений ліміт доходу в рік для ФОП-блогера на третій групі – 5 мільйонів гривень. В принципі, інколи інші системи оподаткування теж можна обирати для ФОП-блогера. Я вже зняв відео загалом про всі системи оподаткування в Україні. Запрошую тебе переглянути це відео і, можливо, якась система оподаткування тобі також підійде. Оскільки блогер надає послуги, зазвичай це рекламні послуги, такому блогеру потрібно мати типовий договір на рекламні послуги. Крім того, потрібно мати також акт приймання передачі рекламних послуг. Це є первинні документи, які може вимагати податкова під час здійснення перевірки для того, щоб власне встановити походження коштів. Також актуальним питанням є те, коли потрібно власне блогеру вже реєструватися ФОПом і починати платити податки. Адже багато є мікроблогерів із незначним доходом, які в принципі не хотіли би платити якісь податки. Станом на зараз потрібно розуміти те, що банківська система досить активна і моніторить особисті рахунки власне незареєстрованих підприємців. Якщо там системно отримується дохід від різних осіб, то такий банківський рахунок можуть заблокувати і відмовити в обслуговуванні. Крім того, після цього може бути повідомлена податкова, і, власне, може прийти податкове повідомлення рішення із зобов'язанням сплатити податок. До речі, відео про блокування рахунків я вже зняв на моєму каналі, оскільки в мене вже був один клієнт, якому, власне, заблокували рахунок. Якщо тобі цікаво повністю розібратися, що це було за ситуація із блокуванням рахунку, то переглянь відео на моєму каналі, я вже зняв про це. Крім того, ФОПом однозначно варто реєструватися, коли є велике корпоративне замовлення, тому що організації вигідніше заплатити кошти на фізичну особу підприємця, ніж просто на фізичну особу. Я і моя команда надаємо комплексний супровід фізичним особам підприємцям. Відкриття, закриття, внесення змін, а також бухгалтерія ФОПа. Якщо тобі це цікаво, то можеш сконтактуватися зі мною з допомогою контактних даних, що є тут на відео, або на моєму сайті. Я обов'язково допоможу. Також, якщо в тебе є якісь питання, то пиши їх в коментарі. Я обов'язково відповім. Став цьому відео лайк. Підписуйся на мій канал, став дзвіночок, щоб не пропустити нові класні відео, а також розказуй друзям про це відео та мій канал. Переглянь інші відео, що є на моєму каналі.